Закріпити євроінтеграційні прагнення України в Конституції – одне з пріоритетних завдань парламенту на цю сесію. Про це заявив голова Верховної Ради Андрій Парубій, відкриваючи 10-ту сесію. Як це було і які завдання народні обранці ставлять собі на найближчі півроку, розповість Олена Стецюк. Повернення після канікул. У залі депутати гортають Конституцію, на центральному балконі співаки чепуряться і роблять селфі. Та перевіряють музичні інструменти. Присутній Кабмін, представники дипустанов та 356 депутатів. Принаймні саме стільки зареєструвалося у перший день після канікул. Відкриває 10-ту сесію Верховної Ради 8-го скликання національний хор імені Вірьовки. Слава Україні! Питання нацбезпеки і оборони, захист інформаційного простору та державної мови – завдання на цю сесію. Та головне, каже спікер Андрій Парубій, остаточне закріплення в Конституції курсу на ЄС і НАТО. Саме наша найтісніша співпраця, запровадження всіх стандартів Альянсу, досягнення повної сумісності та наступне набуття членства в НАТО та ЄС є надійною запорукою суверенітету України і нашої безпеки, і нашого майбутнього. Членство в НАТО – це безпека. Це безпека на зовнішніх кордонах. І нам вже вдалося відірватися з-під токсичного впливу Кремля. Відповідні зміни до Конституції розглядатимуть першим читанням у четвер. Більшість депутатів кажуть, поставити остаточну крапку та закріпити в Конституції курс на ЄС і НАТО 300 голосів набереться. Кожен депутат тричі подумає, чи голосувати проти, чи голосувати ні. Тому що правових наслідків тут дуже мало. А от своя власна політична позиція тут чітко буде видна. Жодної людини я не чув, окрім деяких представників промосковського блоку, які кажуть, що це не потрібно. Але може бути інше. Може бути, що банально не вистачить голосів депутатів, які в залі. Та основним випробуванням для цієї сесії Верховної Ради стануть вибори, заявив спікер Андрій Парубій. Застеріг від ненависті один до одного та агітації у залі. Коли я буду бачити, як голова Верховної Ради України, що під час обговорення законів хтось не обговорює закон, а веде виборчу агітацію, я буду виключати мікрофон. Це порада на майбутнє. А ось втручання Російської Федерації у виборчий процес в Україні депутати бачать вже зараз. Пропонують заборонити громадянам країни-агресорки бути спостерігачами на виборах президента України та Верховної Ради. Законопроект вже готують. Всі інституції, які будуть від прикордонної служби, правоохоронної служби, ЦВК, всі інші, хто залучені до організації як президентських, так і парламентських виборів, всі будуть мати ґрунтовні, законодавчо визнані підстави для того, щоб не дозволяти таким громадянам здійснювати відповідну діяльність. Це буде гарний запобіжник і зневелює зусилля Російської Федерації збурювати інформаційний простір України. Планів на 10-ту сесію Верховної Ради у народних обранців достатньо. А ось робота йде нелегко. У перший же день сесії не обійшлося без блокування трибуни. А план роботи навіть на тиждень так і не ухвалили. Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.